Уроки безпеки для школярів, заняття для малечі проводять рятувальники спільно з поліцейськими у Черкасах. Дітей вчать правильних дій у надзвичайних ситуаціях, як от під час пожежі чи виявлені вибухівки. Як відбувається таке навчання, бачила Ірина Васюра. Так задоволені школярі зустрічають своїх лекторів. Сьогодні справжні поліцейські та рятувальники розповідають їм про важливе. Міна. Протитанкова, яка вибухає, якщо на неї наїде машина або танк. Зрозуміло, так? Ось це, знаємо, що хвилюстка. П'ятикласники уважно роздивляються муляжі вибухонебезпечних предметів, а потім ще вчаться, як діяти у разі пожежі. Закриваємо носика або ось так, у кого комір вищий, так? Присідаємо на присядки і рухаємося в сторону дверей. Далі поліцейські розповідають про важливість дотримання правил дорожнього руху. Автомобіль зобов'язаний зупинитися, але бувають різні ситуації. Підмовили гальма, слизька дорога. Повинно це врахувати ви в першу чергу. А ще дарують флікери, щоб школярі були видимими на дорозі у темний час доби. Ідеально буде це рука, тому що коли ми рухаємося, в нас рухається рука. Таким чином водій краще буде помічати пішоходів. Учні від такого уроку у захваті, кажуть, дізналися багато нового. Не можна підходити близько там до мін, які не розміновані, там поля, ліси. Не можна підходити близько до льоду, бо він зараз дуже хрупкий. У мене не було світловибиваючої стрічки, але я включав фонарик на телефоні і піднімав вгору, щоб мене машина бачила. Знання дітей тішать і рятувальників. Такі уроки безпеки вони проводять регулярно в усіх навчальних закладах, щоб мінімізувати загрозу надзвичайних ситуацій за участі школярів. У класах, у паралелях буваємо по декілька разів. І діти відповідають на наші запитання вже нашими словами. Вони засвоюють інформацію. Але, на жаль, надзвичайних подій, випадків нам не уникнути. А от поліцейські помітили, що завдяки таким урокам дітлахи на дорозі часом відповідальніші за деяких дорослих. Молодше покоління, звичайно, багато знає зараз, тому що зараз на постійній основі проводяться профілактичні лекції не тільки на тему безпеки дорожнього руху, а ще дуже багато інших тем. І тому діти, де зараз, можна сказати, навіть більш обізнані, ніж дійсно люди похилого віку. Обговорювати тему безпеки у різних ситуаціях зі своїми дітьми радять і дорослим. А ще обов'язково на власному прикладі вчити важливості дотримання цих правил. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».